До холодного і майже розваленого цегляного приміщення просто так не потрапити. На хвірці – замок, але навіть за кілька метрів чути людські стогони. Тут вже півтора місяця живе Станіслав Мельников. У Стаса параноїдальна шизофренія. Одного разу після чергової терапії у психлікарні він повернувся у свою трикімнатну квартиру на Столичному Печерську. І несподіванка – хтось змінив замки і прозоро натякнув – оселя душевнохворому більше не належить. Какие-то соседи заняли квартиру и не пускают в нее. Станіслав тиждень жив просто у під'їзді, але під час зйомок сюжету знайшовся добродій, який надав йому тимчасовий прихисток і навіть пообіцяв влаштувати у спецзаклад. Та омріяний затишний притулок виявився закинутим, вологим і холодним приміщенням магазину за 30 кілометрів від Києва. Тут неймовірний сморід та бруд, немає опалення і елементарно води. Єдині гості Стаса – це товариш Анатолій та подружня пара з Києва. Раз на декілька днів вони привозять нещасному їжу та одяг. А где, на улице или там на бетоне, где он был, да, там оставить его было. В коммунальной квартире он никак не сможет, потому что крики соседи не выдержат. Здесь нет ни воды, здесь нет отопления, здесь вообще ничего нет. Здесь живут крысы, там видно, там помет крысиный. Стан Станіслава відтоді, як надзвичайні новини бачили його вперше, значно погіршився. Чоловік схуд на кілька кілограмів, а на тілі почали з'являтися криваві виразки. Спить на мокрих ганчірках і невпинно просить повернути його додому. Хочу домой лежати у себе на дивані. Да мало хто приходить. В основному ніхто не приходить. Так собі. Чоловік, який оселив Стаса у цих люксових апартаментах, показувати обличчя не хоче, але розповідає, що через постійні скарги сусідів був змушений перевести душевнохворого сюди. Переконує, що навіть намагався влаштувати Стаса до психлікарні, але там чомусь приймати пацієнта відмовилися. Дивно, але медикам чоловік не здався хворим. Ми з цим направленням звернулися на Фрунзе 3 в приймальне відділення. Але в приймальному відділенні категорично заперечили в тому, щоб його прийняти. Тобто вони, дивлячись на його стан, дивлячись на мене, на інших людей, що були, сповіли, що він є здоровий. Надзвичайні новини вирішили випробувати долю ще раз і таки влаштувати чоловіка до лікарні. Стас щасливий, бо він вперше за півтора місяця вийшов з темниці на вулицю. А от медики нам чомусь не раді. Але стається диво, і Стаса таки госпіталізують. А ви можете мені просто пояснити, чого минулого разу його не викликали в лікарню? Тому що в нього не було показань. Квартирою ж на Печерську зараз займаються правоохоронці. Виявляється, одна й та сама банда шахраїв з Луганщини ошукала не лише Стаса. Щонайменше ще дві людини стали їхніми жертвами. Нам вдалося накласти арешти на всі ці три квартири. От, і враховуючи те, що всі ці реєстрації проводяться одним нотаріусом, ініційована перевірка його службової діяльності. Зараз Станіслав проходить лікування у психіатричному закладі, але небайдужі люди вже шукають притулок, куди б душевнохворий зміг податися після виписки. Очевидно, що в свою трикімнатну квартиру чоловік навряд чи колись повернеться.